Зараз на домашньому паркеті, а ще тиждень тому змагалися на хорватських футзальних аренах. Три команди дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл» взяли участь у міжнародному турнірі «Істрія Футзал Мастерс Кап». Першим голом за свою команду на турнірі відзначився Вадим Ковбасюк. Сталося це у грі проти Кам'янець-Подільської фортеці. Усього команда Ю-11 мала трьох суперників. Фортеця дуже непогано грала. Хорватія виграла нас з рахунком 2-0. А це, що ми грали третю гру з Хорватією, то вони залобки були. Виграли 14-1. Дві перемоги забезпечили команді срібло на міжнародному турнірі. Майже всі ігри були дуже емоційні, особливо кінцівки. Ну, найбільше з ігор запам'яталося, що ми грали проти одної команди, молодшої і старшого року. Старшу ми 2-0 програли, а молодшим 14-1 виграли. Природа надихала, класні враження від ігор. На призовий п'єдестал піднялися і 13-річні вихованці до ЮСШ «Сокіл». Грали команди за коловою системою, два тайми по 20 хвилин. Історія цього турніру розпочинається з 2019 року, і тоді в перший рік цього турніру ми провели виключно турнір тільки серед аматорських і серед ветеранських команд. Потім у нас була пауза через ковід. У 2021 році ми теж організували турнір тільки серед аматорських команд. І в 2023 році нарешті нам вдалося все-таки організувати турнір серед дитячих. І я скажу особисто, що особисто для мене це є в пріоритеті, тому що за дітьми наше майбутнє. Найменші представники спортивного клубу, футзалісти 2015 року народження, у Хорватії мали товариську зустріч із місцевою командою. Та не лише здобули міжнародний досвід, але й стали свідками футзальних баталій між збірними з Чорногорії, Замбії та Сан-Марино. Знаєте, який найбільший момент нас вразив, що коли гра закінчилась і наші дітки пішли там подякувати і замбійцям, і чорногорцям за гру, то всі гравці команди Чорногорії, коли виходили з майданчика, всі сказали «Слава Україні» українською мовою. Загалом на старті у хорватському місті Поричі змагалися майже 40 юних гравців з Хмельницького. Наразі соколята вирушили до Львова. Там впродовж тижня братимуть участь у Кубку України. Тетяна Самсонюк, Марія Шевчук. Новини міста.